Останній календарний день зими під день України замало. Четверо українців загинули у результаті залізничної аварії у Польщі. США допоможе Україні з кібербезпекою. Відповідний законопроект уже в Сенаті. Про все це найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олексій Фадєєв. Добрий день. Одного українського бійця було поранено цієї ночі на Донбасі. Протягом доби бойовики 7 разів відкривали потужний вогонь по позиціях сил АТО. У районі Світлодарської дуги окупанти 4 години гатили з мінометів різних калібрів, гранатометів та зенітних установок. Загалом випустили понад 200 мін. Ну, а крім того, російські загарбники випустили щонайменше 1,5 десятка мін по селищу Луганському. Зараз військовики з Збройних сил України з'ясовують, чи є руйнування будівель та жертви серед цивільного населення. Не вщухає стрілянина і на західних околицях Донецька, особливо вночі. І хоча потужних мінометних атак поменшало, бойовики постійно провокують армійців з піхотної зброї. На передових опорних пунктах Збройних сил України побував Ігор Левенок. Прифронтова Мар'їнка. До ворожих укріплень лічені метри. Час від часу з того боку лунають постріли. Армійці кажуть, ніч минула неспокійно. Окупанти хоч і не били з мінометів, утім стрілецька зброя та гранатомети не замовкали до ранку. Був обстріл крайніх позицій, деякі пулі прийшли сюди на дорогу. Ну, теж, слава Богу, все обійшлось. Та ми взагалі не стріляємо, ми тільки в відповідку, може, ми то не завжди, так коли вже щось серйозне. А так, ні, ну, мінські домовленості. Бійці стежать за противником. Доки панує відносне затища, пораються на кухні. Тут встановили телевізор, от тільки в ефірі українських каналів немає. Російські та сепаратистські, як завжди, поширюють фейки. Одним з таких армійці просто приголомшені. Буцімто українські військові днями розстріляли УАЗик із санітаром. Бійці кажуть, насправді то знищили ворожу БМП, з якої не раз прилітало на їхні позиції. Звісно, санітарний УАЗик был взорван. При этом они продолжали наносить минометные удары по этому месту. БМП, ну, бронетанковая техника, получается. Никакой не важен. Нет. На сторінці Збройних сил України військові розмістили фото знищеного панцерника. Натомість солдати нам показують наслідки обстрілів бойовиків. Колись тут був один з найкращих в країні оздоровчих комплексів – санаторій для ветеранів, війни та дітей. Тепер російські найманці перетворили його на суцільні руїни. Ігор Левенок, Андрій Костюк, Сергій Байдала. З Донецької області. Новини. Телеканал «Інтер». Чергове засідання тристоронньої контактної групи відбудеться сьогодні у Мінську. Найголовніші питання – звільнення заручників та дотримання тиші на Донбасі. Крім того, сторони планують продовжити переговори щодо пошуку загиблих і зниклих у районах бойових дій. Українська сторона пропонує створити для цього спільну групу з представників Червоного Хреста, України, Росії, а також окупованих Донецька і Луганська. Цю ініціативу Москва поки що блокує. Так само, як відкриття пункту пропуску «Золоте» на Луганщині. У Верховній Раді зареєстрували законопроект про національну безпеку. До парламенту він надійшов з адміністрації президента, повідомив спікер Андрій Парубій. Проект тепер має розглянути профільний комітет і надати свої висновки. Як відомо, на початку лютого міністр оборони США Джеймс Меттіс закликав Україну якомога швидше ухвалити цей закон. Він гармонізує співпрацю України і НАТО та містить важливі положення про запровадження цивільного контролю над сектором безпеки та оборони України. Цей законопроект є безумовно пріоритетним, і я невідкладно направляю його на розгляд комітету профільному і даю доручення невідкладно його розглянути. Цей закон надважливий в час, коли Україна бореться з російською агресією. Він важливий нам як для реформи сектору безпеки, так він і важливий для важливого суттєвого кроку на нашому шляху до НАТО. Ну, а тим часом законопроект про співпрацю США та України у сфері кібербезпеки внесли до американського сенату. Про це повідомило посольство України у США. І згідно з проектом, Сполучені Штати допоможуть нашій країні посилити захист комп'ютерних мереж органів державної влади, а також стати незалежною від російських інформаційних технологій. Палата представників вже підтримала проєкт 3 тижні тому. Після схвалення сенатом документ має підписати президент США.
Четверо українців загинуло внаслідок ДТП у польському місті Ополе. Напередодні ввечері автомобіль в'їхав під пасажирський потяг на залізничному переїзді. Громадяни України, троє жінок та чоловік, які були в автівці, загинули на місці. Пасажири потяга не постраждали. Чому відбулося зіткнення, поки що невідомо. Трасу перекрили, на місці працюють фахівці. Українцям, які напали на поліцейських у Польщі, загрожує до 10 років тюрми, так повідомили у прокуратурі польського міста Згеж, де і стався інцидент. Нагадаю, вночі 23 лютого компанія заробітчан розпивала алкоголь на вулиці. Двоє поліцейських у цивільному попросили показати документи. У відповідь чоловіки почали ображати правоохоронців, а потім накинулися на них. Коли копи відкрили вогонь, урешті п'ятеро нападників поранені, серед затриманих 7 українців, 5 громадян Грузії та Молдови. У Києві помер легендарний льотчик-випробувач літаків «Ан» Юрій Курлін. Йому було 88 років. Курлін брав участь у створенні всесвітньо відомих літаків сімейства «Ан», починаючи від «Ан-2» і до «Ан-225». Він допоміг ввести ці літаки в експлуатацію і зробив вагомий внесок в їхні випробування. А на «Ан-32» навіть встановив 4 світових рекорди. Продовжуємо випуск. Місцева влада має провести всі необхідні заходи з енергозбереження. Про це під час засідання уряду заявив Володимир Гройсман. Насамперед йдеться про осучаснення обладнання на котельнях, ізоляцію труб, якими подають тепло до будинків, та утеплення житла. Гроші на це у місцевих бюджетах є, наголосив прем'єр. Правильні заходи по енергозбереженню можуть зробити рахунок кожної української родини в 2-3 рази меншим, ніж він є сьогодні. І при наявності місцевих ресурсів ми більше сотні мільярдів гривень передали на місця сьогодні в рамках децентралізації. Можливо знайти механізми для того, щоб утеплити будинки, замінити вікна, допомогти людям це зробити. А також треба в будинках встановити індивідуальні теплові пункти, які будуть не допускати перевитрат тепла, тоді, коли весною на вулиці плюс 20, а в квартирі, вибачте, немає де подітись від жари. В останній день свого календарного панування зима вирує майже по всій країні. У багатьох областях снігопади, сильні морози та шквальний вітер. На дорогах ожеледиться. Найпотужніші хуртовини в Одеській, Миколаївській, Херсонській та Запорізькій областях. В Азовському морі поблизу Генічеська суттєво піднявся рівень води, затоплено причали та дороги на Арабатську стрілку. По всій країні ускладнено рух на дорогах, багато автівок опиняються у снігових заметах. Рятувальники та комунальники перейшли на посилений режим роботи. До розчищення доріг залучають навіть техніку з інших підприємств. Поліцейські та працівники дорожніх служб закликають не виїжджати на власному транспорті без нагальних потреб та не залишати припарковані автомобілі на узбіччях, щоб не заважати розчищати дороги. Знеструмлено близько сотні населених пунктів в 11 областях, подекуди обмежено рух великогабаритного транспорту. На в'їзді до столиці утворився кілометровий затор. У Черкасах приватні перевізники напередодні несподівано зняли з міських маршрутів усі автобуси. У такий спосіб вимагали, щоб влада погодилася підвищити вартість проїзду з 4 гривень до 5. Просто із зупинок автобуси розверталися і їхали до автопарку. Такий демарш під час сильних морозів у мерії вже назвали відкритим шантажем. Самі перевізники офіційно пояснили все відсутністю пального. Щоправда, після погроз чиновників розірвати угоди з перевізниками, бунтівниками автобуси повернулися на маршрути. Я не знав, чесно кажучи, для мене це шок, тому що ми тільки приїхали з Сміли, нас висадили на вокзалі, ми вже 20 хвилин стоїмо, мороз, сніг іде. Я розумію, що перевізники так тиснуть на владу, але це не методи насправді, треба було якось попереджувати людей. Чи вплинуть морози на майбутні врожаї і які прогнози синоптиків щодо настання весни? Про це ми дізнаємося з наступного матеріалу. Середина, якщо б підмерзла брунька, тут середина повинна була б коричнева бути. Вона зелена. Тобто повинна бути цвітіння. Віктор перевіряє яблуні в саду. Кілька днів поспіль тримаються сильні морози. Ретельно оглянувши дерева, агроном запевняє, врожаю бути. Значення цей мороз на сьогоднішній день для дерев шкоди ніякої не завдає. Критичним являється температура
мінус 40, і то це вже не для закальонних дерев. Температура, яка на сьогоднішній день, мінус 20, на плодоношення не вплине. Морозів варто боятися навесні під час цвітіння дерев. Якщо температура перевищить мінус 5 градусів, велика загроза є для того, що квітка замерзне. Бо квітка замерзає при температурі мінус 3, мінус 4 градуса, плоди замерзають при мінус 2 градусів. А от кому холоди на користь, так це ось цим двомісячним телятам. При мінус 4 у приміщенні вони почуваються комфортно. Зоотехніки називаються холодним методом утримання. Поліпшує імунітет тварини, менше заболівання і менше йдуть витрати на медикаменти. При мінусовій температурі 15 і більше градусів, то просто тварина споживає більш корму, щоб вона витрачає енергію на обігрів. Щоб дістатися до зимої пшениці, треба розгребти 25-сантиметровий шар снігу. Ми зараз побачимо, в якому вона стані, і поміряємо температуру. Саме сніговий покрив захищає зернові культури від морозів. Озима пшениця витримує максимально мінімальну температуру мінус 12 градусів, це без снігового покриву. А більше й не доведеться. Синоптики обіцяють, холодно буде лише на заході. Там місцями очікують до 23 морозу. Нарешті території погода зміниться. Але це все-таки буде морозна погода. Вночі десь 9-16 градусів і денна температура 5-11. Остаточно ж тепло в Україну прийде після 10 березня. Анастасія Старовойт, Олексій Шматов. Новини, телеканал «Інтер». І Західна Європа теж у полоні негоди. Уперше за понад три десятиліття сніг випав на Корсиці. У Франції різко збільшилося споживання електрики. Найдужче снігом тішаться туристи та лижники на курортах. Більше у нашому огляді. Чудовисько зі Сходу лютує у Великій Британії. Так називають циклони з Сибіру, який днями накрив Європу. У Південно-Східній Англії та Північній Ірландії оголосили помаранчевий рівень небезпеки. Там закрили сотні шкіл, скасували більшість залізничних рейсів. Замело головні дороги у графстві Кент. Місцевих попередили про перебої електрики та мобільного зв'язку. У деяких районах температура впала до мінус 15. Востаннє у Британії було так холодно 27 років тому. Морози та снігопади дісталися і сонячної Іспанії. Температура в Україні різко впала. У деяких регіонах Каталонії випав сніг. Там зачинили школи. Мадридська влада просить водіїв не виїжджати у місто та околиці на власних автівках через ожеледицю. Сім трас закрили через транспортний колапс. За прогнозами синоптиків, негода триватиме щонайменше до кінця тижня. У Франції від морозів рятують безхатченків. Інженер із Бордо створив для них хатинки, у яких можна перечекати холод. Ззовні такі притулки схожі на іглу хижі ескімосів. Вони ізольовані від холоду, а всередині в них вбудований підігрів. Тому температура там буде на 15 градусів вища, ніж на вулиці. До того ж, ці хатини екологічні. Їх уже роздають бездомним у столиці. В Україні зменшується кількість хворих на кір. Як повідомили у Мінохорони здоров'я, за минулий тиждень захворіло на 5% менше людей, ніж за попередній. Утім, їх досі багато. Хвороба підкусила 800 людей, тож говорити про спад захворюваності ще зарано. Більшість недужих – це діти, в яких немає щеплень. У Кропивницькому музейники перетворилися на дитячих няньок. Співробітники обласного художнього музею запропонували батькам, яким через карантин у школах нема з ким залишити дітей, приводити їх до музею. Там малечі влаштовують цікаві екскурсії, проводять творчі майстер-класи і показують мультфільми. Вартість послуги символічна – 20 гривень на матеріали для саморобок. Нравится. Я очень полюбила, уже научилась малювати. Люблю малювати і люблю малювати котики. Я вважаю, що такі заходи є дуже цікавими для дітей, корисними. Діти можуть поспілкуватися один з одним, познайомитися з мистецтвом, навчитися чомусь. Особливо зараз, коли час карантину у школах, і дитину не хотілося б залишатись саму вдома. А тут є нагода гарно провести час.
У Сумах підірвали супермаркет. Як повідомили в обласному управлінні поліції, приблизно о 4-й ночі двоє чоловіків розбили вікно магазину та жбурнули в приміщення пляшку із займистою сумішшю. Потім зірвали чеку з двох гранат і також кинули їх у магазин. Вибух пошкодив обладнання магазину та товар. Ніхто не постраждав. Суми збитків наразі встановлюють. У прокуратурі відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне пошкодження майна». У Києві затримали учасників нарковечірок та їхніх організаторів. Влаштовував такі паті 26-річний киянин. Він створив групи у соцмережах. Через них він шукав охочих взяти участь у гулянках, просив переказати гроші на банківський рахунок, а тоді винаймав елітне житло і влаштовував вечірки з наркотиками. Ділок мав кількох помічників. Під час обшуку в них знайшли марихуану, амфетамін та екстазі. А тепер їм світить до 3 років за ґратами. Група формується в складі десь приблизно 70 осіб у місті Києві. Для подальшого виїзду до Житомирської області, де вже орендований будинок, запрошені діджеї та перетворено його вже на нічний клуб. Був затриманий безпосередній організатор даного заходу і безпосередній збувач наркотиків. У Кривому Розі затримали банду наркозбувачів. До її складу входили чоловіки з жінкою та їхні знайомі. Трійця шукала покупців, отримувала гроші, а тоді залишала метамфетамін у домовлених місцях. Під час обшуків у зломисників, окрім психотропів, правоохоронці знайшли зброю та велику суму грошей. Алкогольний рекорд у Львові. Водій, якого зупинили патрульні, керував автівкою в стані сильного сп'яніння. В його крові драгер виявив майже 5 проміли алкоголю. Це в 24 рази перевищує допустиму норму. Горе-водій скоїв ДТП, не дав дорогу зустрічному транспорту і влетів в автомобіль на головній дорозі. Той вдарив ще одну автівку. За водіння на підпитку порушникові загрожує штраф та позбавлення водійських прав. Я не писаю за глюм. Ви говорити не можете? 4,94, це є рекорд. Продовжуємо випуск. 11 людям на військовій базі Майер-Гендерсон-Голл поблизу Вашингтона стало зле після відкриття листа із невідомою речовиною. За інформацією CNN, троє з них – капрал, сержант артилерії та полковник – попекли руки та обличчя після контакту із листом. Зараз вони в лікарні. Із самої бази всіх евакуювали, конверт віддали на експертизу. У ньому був принизливий лист, адресований командувачу, офіцеру. Справу передали до ФБР для розслідування. Чи вдасться домовитися з КНДР? Уперше за довгий час з'явилася надія, що так. І попри загрозливі випади Пхеньяна на адресу США, остаточні умови, за яких переговори можуть стати реальністю, диктує таки Вашингтон. І Білий Дім не забарився, озвучивши найважливішу. Тож, за яких умов сторони почнуть домовлятися, з'ясовували наші кореспонденти. У високих вашингтонських кабінетах поки що пошепки, говорять, дотиснули. Мовляв, санкції у КНДР не витримали і готові обговорювати умови угоди. Вона може бути не публічною, утім результативною. У ситуації, яка, здавалося б, уже зайшла в глухий кут. Пхеньян визнає, готовий до перемовин. Усі чекали, що скаже особисто Дональд Трамп. Він тримав паузу та, зрештою, поспілкувався з журналістами. На камери заявив, мовляв, поживемо, побачимо. Що ж, вони хочуть поговорити. Уперше. Їм потрібні переговори, а ми подивимось, що буде далі. Ось моя позиція. Побачимо, як діяти далі. Трохи згодом сказав, Штати готові до діалогу з Кім Чен Іном, але лише на задвержених умовах. Розшифрувати мову президента довелося його прес-секретареві Сарі Сандерс. Будь-які перемовини мають вести до згортання ядерної програми КНДР. Це головна передумова переговорів. Інакше тиск триватиме і далі. Отже, відбудуться переговори чи ні? Преса вважає, що Білий Дім і Держдепартамент грають у поганого і хорошого поліцейського. Відомство Тілерсона натякає, готові до діалогу. Адміністрація, навпаки, демонструє м'язи, мовляв, не дуже би хотілося. І, схоже, все для того, щоб виграти кращі стартові позиції, перш ніж все-таки сісти за стіл переговорів. Катерина Кравець, Дмитро Ановченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканала «Інтер».
Агенція Reuters з посиланням на власні джерела повідомила, що Кім Чен Ын та його батько підробили бразильські паспорти у 90-х, щоб поїхати за кордон. У документах змінені імена, і з ними Кім Чен Ын та Кім Чен Ір подавалися на отримання віз у деяких країнах Заходу. Крім цього, могли подорожувати до Гонконгу, Бразилії та Японії. Ні цигаркам. Понад півмільйона австрійців підписали петицію про заборону курити у барах і ресторанах країни. Електронне звернення розмістила Австрійська медична асоціація в середині лютого. Менш як за три дні воно зібрало 100 тисяч підписів, необхідних для розгляду у парламенті. Австрія – це єдина з європейських країн, де досі дозволено курити у громадських місцях. У Саудівській Аравії жінкам дозволили служити в армії. Утім, щоб потрапити до війська, треба відповідати 12 критеріям. Серед іншого, вік претенденток має бути від 25 до 35, обов'язково середня освіта і дозвіл від чоловіка, батька або брата. Раніше тамтешнім жінкам дозволили водити машину, відкривати свій бізнес і ходити на спортивні змагання. Пан або пропав. У британському казино професійний гравець у покер Джеймс Коуді зірвав великий куш – 43 тисячі фунтів. Проте вирішив не зупинятися і зіграти ще й в рулетку, поставивши весь виграш на чорне. Коли кулька таки зупинилася на чорному, зала вибухнула оплесками. Щасливець забрав увесь виграш – 85 тисяч фунтів і на радощах пригостив усіх присутніх випивкою. В Іспанії компанія з продажу нерухомості пропонує покупцям маєток колишнього диктатора Франко. Будинок розташований поблизу міста Ла Коруня в Галісії, куди генералісімус із родиною приїздив на літній відпочинок. У палаці 15 спалень, на території садиби своя капличка та мисливські угіддя. Вартість маєтку – 8 мільйонів євро. Світло майбутнього. Польські фермери з Любліна вигадали, як з допомогою енергоощадних ламп не лише зберегти гроші та довкілля, але й збільшити врожай та прибуток. Докладніше в сюжеті. Сімейний бізнес по-новому. Цей потужний тепличний комплекс належить родині польських фермерів. Вони спеціалізуються не лише на вирощуванні помідорів, а й на впровадженні новітніх технологій в аграрному бізнесі. Це приємне кольорове світло випромінюють унікальні енергоощадні лампи, які вміють буквально пристосуватися до потреб вибагливої городини. Коли небо захмарюється, лампи поступово світлішають. Сонце виходить і вони тьмяніють. Так ми можемо імітувати схід і захід сонця, до яких звикли рослини. Розумні лампи також можна налаштувати на конкретну фазу росту рослини. Люблінські фермери стверджують, що фотосинтез та інтенсивність цвітіння залежить саме від спектру світла. Ми можемо регулювати спектр у кожній лампі окремо. На першій фазі він буде один, пізніше під час цвітіння і дозрівання інший. Такий собі all-inclusive – універсальна лампа, що підходить для рослин на всіх етапах росту. Отож, рослини найкраще квітнуть при зеленому світлі. При червоному у деяких зростає врожайність і збільшується вміст вітамінів. При синьому інтенсивніше відбувається фотосинтез. За таке піклування городина віддячує щедрішим врожаєм і ліпшою його якістю. Рахунки за електроенергію зменшилися вчетверо. До того ж, термін експлуатації такої лампи – до 14 років безперервної роботи. А ще їхнє випромінювання безпечне для людини. Раніше використання LED-технологій у теплицях обмежували через шкоду для людського зору. Проте ці розумні лампи бездоганно імітують природнє світло, тож очі не втомлюються і ніякого негативного впливу. Тепер винахідники працюють над створенням цілої системи, яка збиратиме дані про вологість, рівень вуглекислого газу, температури і комбінуватиме їх з інтенсивністю освітлення, аби повністю контролювати процес росту рослин. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер. Українська збірна сьогодні вирушає на 12-ті паралімпійські ігри до південно-корейського П'йончхана. Урочиста церемонія проводів спортсменів відбудеться о 6-й вечора. Українці змагатимуться у трьох видах програми – лижних перегонах, біатлоні та гірських лижах. Змагання триватимуть з 9 по 18 березня. До складу збірної України увійшли 33 спортсмени. Цьогорічна господарка Олімпіади Південна Корея передала олімпійський прапор Пекіну. Саме це місто буде столицею наступних зимових змагань у 2022-му.
Урочисту церемонію провели посеред найвідомішої ділянки Великої китайської стіни під назвою Бадалін. Ну, тим часом у Токіо вже готуються до літньої олімпіади, яка відбудеться 2020 року. Організатори представили новостворені талісмани, спортивні змагань. Це дві фігурки, намальовані у стилі японських коміксів, манга та розфарбовані у рожеву та блакитно-білу клітинку. Героїв наділили особливими рисами характеру та надприродними вміннями. І це всі повідомлення випуску. Наступного разу побачимося о 17:40. На все добре.